Френсіс Мутуа, художник з Кенії. Він роками вирізав дерев'яні фігурки і цим заробляв на життя. Але йому завжди хотілося чогось більшого. Він мріяв змінити світ. Кілька років тому Френсіс приєднався до проєкту з очищення океану Ocean Soul і звернувся до більш незвичного матеріалу. Тепер Мутуа виготовляє фігурки з гумових капців, які активісти тисячами виловлюють з води. Неймовірно яскраві фігурки тварин подобаються людям і нагадують, що природа потребує нашої допомоги. Що для одного камінь, для іншого – діамант.